15 танків Т-90М знищили українські воїни упродовж повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомили у Центрі досліджень трофейної та військової техніки. Українські військові розібрали та на частини затрофейний Т-90М і не побачили там тієї емоції, про яку торочили кремлівські пропагандисти. Натомість, проаналізувавши начиння цих гусеничних, дійшли висновку, що Т-90М аж ніяк не дотягує до заявлених характеристик і не може називатися новітньою розробкою. Крім цього, масове виробництво неможливе в умовах санкцій щодо Росії. Як Т-90М палає на полі бою, бачила Лідія Середюк. Ракету бачу. Увага. Зараз буде пуск. Танк димиться. Так само, як і методички російських пропагандистів, які розпіарили російський танк Т-90М «Прорив». На цих кадрах «Прорив» перетворюється на провал окупантів, адже їхню знамениту розробку знищує український протитанковий комплекс «Стугна». Упродовж повномасштабної війни московити втратили в Україні 15 танків Т-90М. Мова лише про ті, знищення яких вдалося зафільмувати. І от той самий знаменитий танк Т-90М «Прорив» уничтожений здесь 4 мая українськими воїнами. Во що превратили наші бійці? Так звану новітню російську розробку подолав шведський ручний протитанковий комплекс в руках українського воїна. Це нівелює усі заяви Кремля про могутність і непереможність Т-90М. Він дуже активно знищується джавеліном та різним протитанковим озброєнням, тобто не зовсім воно це допомагає. Насправді ж, аналізують у Центрі дослідження трофейного озброєння, версія цього танка не надто відрізняється від застарілих радянських розробок, хоч його і позиціонують як ноу-хау у танковій індустрії. Т-90М – це верхня межа того, що зміг витиснути російське ВПК із радянських розробок. Наприклад, двигун танка В-92С2Ф походить від двигуна В-2 зразку 1937 року, який стояв ще на радянському танку Т-34. Тобто у цій частині Т-90М концептуально належить не навіть до епохи перебудови в Радянському Союзі, а до часів сталінізму. Т-90М удосконалена версія основного російського танка Т-90. Дослідивши трофейні зразки, українські військові дійшли висновку, що витривалий двигун, яким хизуються росіяни, під час спеки втрачає свою потужність утричі або й узагалі виходить із ладу. Попри пафосні ролики пропагандистів, що ці гусеничні нібито ефективніші за німецькі леопарди та беруть активну участь у боях, московити не ризикують підпускати своє залізяча туди, де може бути західне озброєння, що Україні передали партнери. Коли ми говоримо про, наприклад, модифікацію німецького танку «Леопард 2А6», 2А7, тобто це значно потужніші танки, ніж Т-90М. Тобто по ряду показників не лише по броні, там, і по запасу ходу, і по снарядам, там, і взагалі, тобто по маневреності. Т-90М, він, незважаючи на штампи російської пропаганди, він ці функції не виконує. Окрім застарілості цієї техніки, росіяни намагаються приховати будову електроніки, яка аж ніяк не вітчизняного виробництва, а іноземного. Без іноземних комплектуючих цей танк не лише неможливо серійно виробляти, він стає погіршеною версією старого радянського Т-72Б. Санкції, запроваджені проти РФ під час повномасштабного вторгнення, добряче вдарили по військово-промисловому комплексу. Виробництво цих танків значно сповільнилося, але не зупинилося повністю. Країна-терористка знаходить шляхи обійти санкції або обладнує Т-90М мікросхемами з іншої техніки. До того ж, не завжди військової. Французька компанія «Плата» зроблена акуратно, з нормальних компонентів. І саме такі тепловізори постачалися саме для військової техніки. Російський аналог, або, як вони говорять, аналогов нет, всі комплектуючі, вони призначені для здебільшого цивільного використання. Але від такої винахідливості по-російськи потерпає насамперед якість озброєння. Така тенденція лише на руку Збройним силам України, які продовжують отримувати від західних партнерів важке озброєння справді новітнього зразка. Лідія Середюк та Олексій Іванченков, 5 канал.
Служба безпеки перекрила 3 канали ухиляння від мобілізації. В одній зі схем був задіяний чиновник Міністерства оборони, повідомляють у прес-службі. Він оформляв незаконні документи. Загалом про підозру повідомили 5 організаторам оборудок. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі фальшивих документів або шляхом нелегального виїзду за кордон. За такі послуги просили до 9 тисяч доларів. Затримання правопорушників тривали у Києві, Закарпатській області та на Львівщині. Побив солдата-строковика у навчальному центрі на Житомирщині. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру командиру взводу однієї з військових частин області Віктору Вітусевичу. Його відсторонили від посади на час розслідування. Нагадаю, 11 березня відео побиття з'явилося в мережі. Після цього ДБР порушило кримінальне провадження. Лейтенант Вітусевич свою провину визнав у своєму відеозверненні, однак пояснив, що проводив виховну роботу із солдатом, який нібито перебував у стані алкогольного сп'яніння. Хоча самі солдати на умовах анонімності повідомили, що офіцер бив солдата за зауваження про неналежне ставлення з його боку до особового складу. Вітусевичу може загрожувати до 12 років за ґратами. Досить називати їх Росією, перейменувати північні болота на Московію. Вже офіційно. Таке запропонували у петиції на президентському сайті. І Володимир Зеленський розглянув, але про хутке перейменування говорити зарано. Науковці за, урядники і депутати ще вагаються. Чому? Сергій Барбу розпитав. Не Росія, а Московія. Повернути історичну справедливість і правильну назву країні-терористці. Петиція з цим закликом на сайті президента набрала понад 25 тисяч голосів. Володимир Зеленський пропозицію розглянув. Процес пішов. Якщо йдеться про ухвалу Верховної Ради, ну, скажімо, про постанову, де буде написано, що в офіційному документообороті української держави будуть вживатися терміни замість Росія-Московія, то технічно я не бачу в цьому нічого неможливого. Це буде мільйон паперової роботи. Нічого поганого у перейменуванні Росії не бачать у Раді нацбезпеки та оборони. Її секретар Олексій Данілов в інтерв'ю Радіо Свобода зазначив, що заодно варто наголошувати, до Європи Московія не має жодного стосунку. Росія – це країна з тих, що йдуть із Золотої Орди. З тих країв. Це Суцільна Азія. Нічого тут страшного немає. Просто це треба визнати як історичний факт. Зрозуміти, що те, що вона тут поцупила з нашої країни, що воно повернеться. Тому що по-іншому воно не буде ніяк. І тоді це буде звичайна азійська країна. У владній команді перейменування країни-терористки обговорюють. У парламентській більшості зазначили, похабцем ухвалювати рішення не варто. Як варіант – провести громадське обговорення чи опитування українців, наприклад, у застосунку Дія. Перш ніж приймати таке рішення, треба просто зрозуміти, на що воно впливає і які наслідки для України, які наслідки для там всього світу. Ну, спойлер, наслідків для світу не буде, бо це рішення буде розповсюджуватися тільки на територію України. Різні думки про перейменування країни-терористки і у парламентській опозиції. Депутати зазначають, з одного боку, Московія – це справедлива історична назва, але з іншого, що нам це дасть? Очікування, що перейменування Росії в Московію якось переверне уявлення світу про те, що Росія насправді не є спадкоємцем Росії, воно просто перебільшено. Ще більше очевидно перебільшено уявлення про те, що перейменування Росії на Московію чи Московщину призведе до того, що ця країна розвалиться. Це не є якийсь винахід. Шевченко писав про московитів. Костомаров писав про мене. Ну, це недавно було, це з історичної точки зору все було вчора. І це є справедливо, знову ж таки, для того, щоб чітко ідентифікувати землі Залісся. Це Московія. Російське видання. Ви будете сміятися, як це так, я сьогодні про це говорю. Словар древньоруського язика 11-14 віков. Видання «Російська академія наук». І у цьому виданні слів «Росія» чи «російський» не віднайти, розповідає професор-мовознавець Павло Гриценко. Ба більше і про Московію чи московитів там не згадали. Хоча в усному мовленні імовірно було. Чому? Тому що є «москволюдів». Як пояснюють російські вчені, непостоянний. З
склонний к зміні, струптивий в устах своїх. Тобто цілковито негативна оцінка москолюдів. І значно пізніше Московія самоназвалася Росією, поцупивши українську історію. Бо московити стосунку до Росії не мають жодного, наголошують науковці. В Інституті української мови наводять беззаперечні докази. Ми себе Руссю вважали. І воно все відбито в пам'ятках. Наші сусіди північно-східні себе Руссю не вважали. Тому нічого не відбито в їхніх пам'ятках. Мова – це найчесніше дзеркало. Далі останнє слово за урядовцями. Так розпорядився президент. Саме Кабінет міністрів має оцінити, якими будуть наслідки офіційного перейменування Росії у Московію. Сергій Барбо, Олексій Тищенко, 5 канал.